Моє вітання. Як завжди, у цій порі в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні гості нашої студії. Тетяна Шевченко, директор департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Я вас вітаю. Михайло Золотухін, директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Добрий вечір. Вітаю вас. Сьогодні поговоримо про проєкт, котрий стартанула вже його основна, можна сказати, фаза. Ну, ще не основна, але дуже важлива. Громадський бюджет міста Миколаєва. Проєкт, котрий вперше реалізується в нашому місті, котрий передбачає бюджетне фінансування для проєктів, котрі будуть визначені такими, що цього гідні. Проєктів багато. До стадії розгляду безпосередньо увійшли 76 великих і малих. Про все це ми поговоримо докладно протягом нашої програми. Я нагадую, що всі, кому є про що запитати або щось побажати нашим гостям і нам усім, телефон студії 47 74 72. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, на ваші думки. А розпочати я хочу із свіжої інформації. Буквально за 2 години до початку нашого ефіру житель Миколаєва, активіст Роланд Байразян, поділився на Фейсбуці інформацією про те, що, цитую, «стал сегодня свидетелем того, как депутат Олег Солтис, используя свое положение и административный ресурс, пытался повлиять на результаты голосования за представленные проекты громадского бюджета города Николаева. Инцидент произошел сегодня, 9 февраля, примерно в 13:30, в помещении Центра Натания административных послуг, где происходит бумажное голосование. В момент, когда мы заполняли бюллетень, обычная бумажка формата А4, распечатанная на принтере, упомянутый депутат подошел к ответственному сотруднику ЦНАПа, который выдает бюллетень, и попросил 500 чистых бланков, чтобы раздать их жителям общежития и таким образом собрать необходимые подписи за проекты, которые он лоббирует». Кінець цитати. Якщо депутат Миколаївської міської ради Олег Солтис хоче якось прокоментувати це повідомлення, будь ласка, протягом ефіру ми готові прийняти його дзвінок і поспілкуватися. А про те, наскільки такий варіант відповідає процедурі, перше запитання до вас. Ну, по-перше, бланк, він дійсно не номерний. Він може бути, це передбачено положення, він може бути роздрукований як з нашого сайту офіційного, він розміщений на нашому офіційному сайті. Окрім того, передбачено, що в пунктах для голосування можна буде отримати даний бланк. Але при заповненні даного бланку повинна бути саме та особа з паспортом, яка повинна прийти, заповнити бланк для голосування, і це засвідчує відповідальна особа, і тільки при такій умові бланк надається до урни. А якщо хтось підійде і спробує стос таких документів в урну? Це немає такої можливості, оскільки, по-перше, там ведеться відеонагляд, в центрі є відеонагляд. По-друге, саме він сам не зможе скинути ці дані паспорта, оскільки є вимога, що особа повинна бути сама з паспортом прийти і проголосувати. І окрім того, є можливість, як вже ми говорили, будь-який громадський активіст може прийти до ЦНАПу і наглядати, стати, скажімо так, наглядачем і приймати участь безпосередньо при тому, як голосують люди. Тобто це не закрите голосування, це відкрите голосування. Навіть на сайті розміщується, хто конкретно проголосував, тобто можна кожна людина подивитися, проголосувала правильно чи правильно зарахований її голос, чи неправильно зарахований її голос. Ну, в принципі, паралель із голосуванням за депутатів чи за президента, коли одна людина, один паспорт, один бюлетень. Але там все-таки ж таємне голосування, у нас, в принципі, відкрите голосування. Але все одно для отримання, для можливості проголосувати, необхідно таки потрапити. Так. Ну, по-перше, у нас, я, може, трошки забіжу вперед, є електронне голосування і є паперове голосування. В цьому році у нас визначено лише один пункт для голосування, да, щоб подивитися, як цей механізм буде працювати, оскільки це тільки перший рік він запущений, і, скажімо так, спробувати, да, всі негативні та позитивні тенденції того, що є один пункт для голосування паперовий. І очевидно, що електронне голосування – це найбільш прозорий елемент, да, голосування. І якщо дивитися статистику по іншим містам, то саме електронному голосуванню надається перевага. Тобто там 2/3 всіх осіб, наприклад, у Львові, що проголосували, це саме через електронне голосування. Дякую. Отже, ми чекаємо на дзвіночки. Є що додати? Я хотів додати, що по ідеології іменно громадського бюджету це лежить довір'я. Це
возможность жителям стать гражданами и проголосовать за те проекты, которые им нравятся. Это не игра шулеров, кто лучше обманет. Если господин депутат воспринимает это как выборы, но мне очень печально. Это, в принципе, это общественный проект, это не имеет никакого отношения к политике, к той грязной политике, которая, может быть, привык господин депутат иметь дело. И мы были, изучали опыт в Польше, изучали опыт других городов, и прежде всего идеологию громадського бюджету. Ви трошки випередили моє запитання, я хотів саме поцікавитись, звідки взялась така ідея, ви вже почали відповідати, будь ласка. Ну, во-первых, это инициатива ряда общественных организаций, как совместная инициатива общественных организаций и городского головы Сенкевича. Так уж вышло, так уж исторически сложилось, что в декабре прошлого года, когда принимался позапрошлого года, когда принималось решение о том, что запускать, не запускать такой инновационный для города Николая Мехединска, как общественного бюджета, были принято решение бюджета, было выделено соответствующие там 10 миллионов бюджета, и было подано ряд грантовых заявок международным донорам, чтобы они нам помогли правильно организовать процесс, в том числе от фонда РСД Николаева была приготовлена такая заявка, которая была подана от Николаевского горсовета, и поддержал ее фонд «Скидная Европа» программа «Паучи», это как информационное сопровождение, информационно-методическое сопровождение. Было, скажем так, и нет пророка в своем отечестве, потому мы ездили в Польшу, мы изучали опыт других городов, и, скажем так, в Украине есть целое сообщество, и город Николаев не одинок в этом процессе, это новое для Николаева, но, скажем так, технология уже... Тобто, можливо, уже есть пророки и у нас? Ну, да. Чи вони все одно брали приклад? Ну, в Польщі ви маєте на увазі? У Польщі, в інших країнах. Ну, взагалі, скажімо так, в європейських країнах. Я маю на увазі, в наших, в інших містах України, хто вже має такий досвід, вони на кого спиралися? Більше 20 міст, і в основному це дійсно є досвід Польщі, польських міст на сьогодні в Україні запроваджено. І, звичайно, тих пілотних міст, які спочатку були перші, так, спробували даний проєкт і сьогодні активно продовжують його впроваджувати у своїх містах. Це, зокрема, і Київ, місто Київ, Вінниця, які активно вже не перший рік впроваджують даний бюджет. Це не можна вважати елементом державної політики проведення децентралізації? Це все ж таки рішення місцевих громад або міських, ну, це, скажімо, міської влади? Ініціатива, да, міських рад щодо запровадження даного інструменту. Це було, як вже в минулому році, да, була така проявлена ініціатива. Депутати міської ради підтримали дану ініціативу шляхом прийняття програми про громадський бюджет і шляхом прийняття положення про громадський бюджет. Програма, вона розрахована до 2020 року. І якщо, ну, скажімо, є можливість і продовжувати дані програми, а щодо прийняття на 3 роки, це відповідність до бюджетного процесу, щоб планування було на рік і 2 наступних роки. І дійсно даний інструмент широко розповсюджується і в наших містах. Вот Баштанка, например, не нужно далеко ехать, город Баштанка, или объединенная громада, Баштанская громада, довольно успешно прошел в прошлом году поддержаны проекты и в селах, и, скажем так... Они провели свои, властные, да, так? Да. Так что не нужно думать, что Николаев уникальный в Николаевской области. Баштанка уже впереди нас. Ну, в Одесенске уже электронные квитки используются в транспорте. Я могу сказать, прикольно, что был очень приятный сюрприз, что николаевцы отнеслись с большим интересом к этому конкурсу. 118, по-моему, проекта заявок было подано. 117 проекта было подано. Несмотря на то, что было все сделано очень сжатые сроки, и огромный мой респект Татьяне Васильевне, которая умудрилась даже в условиях политической турбулентности в Николаеве сделать так, что не политический процесс, да, это не политический процесс, это, скажем так, традиционная жизнь громады города Николаева. Ну, принаймні, проект продовжив жити після зміни. Ні, ну, на сьогодні міська влада підтримує даний проєкт, це видно з процесів, які сьогодні проходять, тобто вони не зупиняються, вони далі рухаються, оскільки була прийнята програма, то по цій програмі далі і працюють. По самій програмі, я потім сформулюю запитання, у нас, здається, є дзвіночок. Слухаємо вас. Здравствуйте, у мене питання гостям.
Меня зовут Людмила Ивановна. Я хочу такой вопрос задать. Вопрос по поводу голосования по проектам. На сайте мне, например, трудно разобраться, что и как. А пункт для голосования у нас только один, и находится он в центре города. А как вы обещали, могло бы быть и несколько пунктов. Вот, в частности, я живу в Корабельном районе, я бы хотела проголосовать за один из проектов. Что делать жителям отдаленных районов, чтобы проголосовать? Спасибо, жду ответ. Дякуємо. Голосування передбачено шляхом електронного голосування, тобто електронне голосування воно може здійснюватися за допомогою ID-банкінгу та за допомогою електронного підпису. На сьогодні дійсно встановлений один пункт для голосування, як я вже казала. Це зв'язано з тим, що це перший рік і для того, щоб зрозуміти, як це буде проходити, щоб не було якихось маніпуляцій, то вставлено лише один пункт для голосування. І електронне голосування на сьогодні, як проголосувати, є інструкція для голосування на сайті міської ради, як проголосувати. Це досить такий швидкий механізм, якщо є питання, ви можете звернутися до міської ради, там розкажуть більш детально, як проголосувати, якщо виникнуть якісь проблеми при електронному голосуванні. Ну, я дійсно можу додати, що партнерами проекту є сеть центрів бібліотек міста Миколаєва, центральна бібліотечна система міста Миколаєва. Наскільки я знаю, в Корабельному районі є бібліотека, можете обратиться в бібліотеку, і там центр обслуговування громадян, центр інтернет-доступу. И там есть эксперты-консультанты, библиотекари, которые вам помогут даже доступ к интернету и покажут, как это делается. Если у вас есть карточка либо Приватбанка, либо Ощадбанка, значит, вам даже не нужна электронная цифровая подпись. И библиотекари вам будут очень безумно рады помочь проголосовать в онлайне, даже не нужно ехать в уважаемый горосполком. Библиотекари вам придут на помощь. Чудово. Бачите, коли є партнери, це прекрасно. Я хотів поцікавитись, чи були такі обмеження на прийом проєктів, ну, скажімо, знову ж таки, якщо проєкт намагається подати депутат міської ради, або структура безпосередньо з ним пов'язана. Чи були обмеження саме на таку можливість, враховуючи те, що певні додаткові важелі можуть бути? Ну, автором проєкту є особа, яка могла подавати. Це особа від 14 років. Це мешканець міста, який проживає та зареєстрований в місті Миколаєві. Це не може подавати будь-яка юридична особа або організація. Це можуть подавати тільки фізичні особи, саме мешканці міста Миколаєва. Щодо обмежень, це може, ну, не було встановлено конкретних обмежень щодо професійної діяльності, так, тобто будь-який мешканець міста. Тобто ніде не було прецедентів ні в Польщі, ні в Україні, щоб наказувала дискримінація по відношенню до депутатів. Депутати міськради подавали свої проєкти? Наскільки я пам'ятаю, не пам'ятаю. Вони себе не позиціонували як депутати. Не подавали від... Не було такого. Не пам'ятаю, що подавали. Тобто, може бути, були як помічники, може бути, ініціативні групи, але вони себе не позиціонували, тому що ізначально було тренд, що довір'я іменно к общественному процесу, а не політичному. Тому що там, де замішані вибори і партії, как статистика говорит, что социология говорит, что наименьшим доверием пользуются у нас политики. И если мы не хотим потерять доверие, а главный капитал этого конкурса – доверие, и мы очень рассчитываем, что мы не потеряем это доверие. И поэтому изначально была построена идеология на том, что работает как экспертный совет, который отсеивал проекты на стадии, чтобы если проект поддержан, то чтобы он была 100% вероятность, что его можно реализовать. И есть координационная рада, то есть как бы, да, координационная, которая, ну, в общем, это целая система самоорганизации. Я хочу перейти все-таки докладніше до самих проєктів, бо багато дуже питань зрозуміло і організаційних, і інших. Чому саме ці 76 проєктів пройшли? В чому, чим вони відрізнялися від решти? Ну, щодо проєктів, які пройшли, які були відхилені. Відхилені були за рішенням експертної ради. Проєкти, в основному, ті, які були, там були обмеження щодо, вони не знаходяться на території комунальної власності, да, тобто за вимогами бюджетного кодексу на територіях, які не знаходилися у комунальній власності, неможливо було б щось зробити, оскільки неможливо було профінансувати дані проєкти. Крім того, було декілька проєктів, у нас є обмеження щодо того, що передбачено там до
додаткові штатні одиниці, що це ну, не передбачено громадським фінансуванням за рахунок громадського бюджету. По даним причинам було відкликано деякі проекти. Було щодо того, вони були дуже обмежені. Ну, головним чином, це за рахунок цих причин, що я назвала. Ну, я б ще додав би, що проєкт має мати общогородську пользу. Допустим, якщо один із проєктів хотів благоустроїти під'їзд, поміняти там електропроводку, или, допустим, проєкт реалізовувався в поміщенні школи, що там, це не, скажімо так, в помощь как к этому СМД, либо дому, либо школ. Для этого есть другие возможности. Либо... А идеология была построена на том, что это общегородские, общедоступные, общемикрорайонные полезные дела, которые инициируются жителями. От, цікаво, що ви про це згадали, тому що я в дискусіях з цього приводу зустрічав таку інформацію, що саме цей принцип наче десь і був порушений. Я так розумію, що це принцип сположення, проєкт має бути загальнодоступним. Там хіба немає шкіл в результаті серед цих 76? Там є школа, але там проєкти, які ми розглядали, вони є доступ до всіх мешканців, там, мікрорайону, всіх мешканців. Угу. Тобто, якщо це навіть стосується школи, то тим не менш да, він відкритий. Всередині школи. Так. Якщо є доступ всіх мешканців мікрорайону до даного об'єкту, то це, в принципі, розглядалося як загальнодоступне. Оскільки там, наприклад, у місті Вінниці є конкретний такий пункт, який у нашому положенні його не було, але, можливо, там на майбутні роки це також буде розглядатися про внесення змін, що там не фінансуються проєкти, які знаходяться там в поліпшенні матеріальної бази, чи що і саме комунальних установ. Да, на території комунальних установ і бюджетних установ. Це саме там є такий конкретний пункт. В нашому положенні того конкретного пункту не було, ну, саме цього пункту не було, було тільки, що проєкт є загальнодоступний. Тобто, якщо можуть скористатися мешканці міста, да, там, певного мікрорайону, діти, ну, в принципі, то він був і розглядався як загальнодоступний. Угу. Тобто, доволі таке широке трактування виходить цього положення. По фінансах, давайте трошки пробіжимося. Програма передбачає збільшення щороку до 20-го включно трохи 10 мільйонів 100 тисяч, 12 100 тисяч і 15 мільйонів 100 тисяч. При цьому там є певне обмеження, не більше 1% від загального бюджету міста. Збільшення буде... За рахунок нових якихось надходжень, чи це просто від початку має бути заплановано в бюджеті? Від чого взагалі залежатиме фінансування? Це окрема стаття? Чи знаєте, як у нас бувало на всеукраїнському рівні, що така галузь, наприклад, фінансується за залишковим принципом фактично, тому що прописано, що, наприклад, із спеціального фонду, наприклад, від приватизації якогось майна, нічого не продали, галузь не фінансується. Як тут планується? Ну, як ви вже зазначили, да, що, по-перше, є обмеження, що це не повинен перевищувати не більше 1% від загального фонду бюджету без урахування міжбюджетних трансфертів. Сума розраховувалася 10-12-15 мільйонів гривень. Це саме на реалізацію даних проєктів. Відповідно до програми також прописано, яким чином закладаються дані проєкти в бюджет. Тобто в цьому році, оскільки це був рік, ну, так скажемо, стартовий, і ми захотіли да, запустити все ж таки в 2017 році, розпочати дану програму, там прописано, коли подаються головними розпорядниками бюджетні запити, саме під конкретні проєкти, які вже мешканці оберуть. І в наступних роках будуть закладатися саме при формуванні міського бюджету, до його прийняття, скажімо так. Тобто передбачається, що це буде захищена стаття безпосередньо на це? Там, да, що обов'язково є такий пункт, що проекти переможці обов'язково включаються головними розпорядниками до бюджетних запитів при формуванні бюджету. По цих проєктах, котрі пройшли, увійшли у фінал, так скажімо, так, і котрі зараз безпосередньо будуть розглядати, координаційна рада буде розглядати? Ні, будуть брати мешканці міста шляхом голосування. Координаційна рада. А функції координаційної ради? Координаційна рада слідкує за ходом голосування і після закінчення тобто голосування... Тобто це скоріше такий... Контролюючий наглядовий орган, так. І після закінчення голосування, 21-го закінчується голосування. Буде, в цьому ж місяці. Да, 21 лютого закінчується голосування і буде конкретно підрахунок
тих бюлетеней і порівняння онлайн-голосування, щоб визначити саме кінцеві результати голосування. Тобто онлайн-голосування плюс голосування паперове, і буде визначені переможці за рахунок рейтингового голосування. Тобто ті, хто, які набрали найбільшу кількість голосів. А Михайло брав участь у роботі експертної ради. Так. На попередньому етапі. Я хотів поцікавитись, і у Михайла, і у вас, Тетяна, от всі кількості в 76 проєктах, чи можна їх поділити за категоріями, скажімо, спортивні, просто благоустрою, можливо, якісь там винаходи або, не знаю, покращення. Взагалі напрямки це і благоустрою. Можливо, дійсно, якісь винаходи там точно, здається, є, так? Там... Я сказав би так, що особо креативних проєктів, їх не так уж много. Скажем так, жители пока что захотели банальность в виде, ну, активные собственники собак. Видно, у нас в городе большая проблема с выгулом собак. Вторая категория – это спортивные площадки на базе школ и не только базе школ. Ну, выбивается из общего, это, скажем так, креативные установки, там просторы. Очень интересные проекты, там, которые касаются велоинфраструктуры. Это не зупинки, а для громадського транспорта. Да, ну да, это какие-то... в основном это благоустрій и, скажем так... Какие-то там элементы ландшафтного дизайна, я бачу. Ну, там озеленення парків, зеленення. Є саме парки, ну, благоустрій спортивних майданчиків в парках, також є кінологічні майданчики. Ну, і пляжі дуже інтересні проєкти, там ті купальні, там чаша в районі Ляуди, там, це... Ну, в общем, я б з удивлением узнав, що, оказывается, у нас є така тяга, як стремління благоустроїти пляжі, места именно летнего отдыха. Конечно, любители собак часто вызывали спор в комиссии, а где же детям гулять, если у нас будут сплошные места для выгулов собак. Но по большому счету не дело было экспертной рады оценить приоритетность, смотрели с точки зрения возможности ее реализации и, скажем так, своеобразный плебисцит голосования самих жителей, насколько нам всем нужно. Может, реально нужно, чтобы все у нас там собаки гуляли, а не дети? Ну, можливо, тут навпаки, будуть конкретні місця, де можна гуляти з собаками, а в інших місцях цього виголу не буде. Тобто це повинні мешканці вибрати. Якщо конкретні місця, якщо не просто все місто зробити таке. Общогородські проєкти, великі проєкти, є, так звані, маленькі проєкти. Ну, в будь-якому випадку, це, звісно, визов для самих горожан, і потім буде визов для самих комунальних учреждений, подрядчиков, велоинфраструктурных бюджетных коштів и подрядчиков. А самое главное, это что в процессе выполнения идея не сильно отличалась от того, что получилось на выходе. И поэтому предусмотрен механизм контроля и соучастия автора идеи на стадии ее реализации. Это не означает, что если проект поддержан, то сам житель получит там мешок денег и пойдет делать себе площадку. Це мені нагадує, як у нас приватизували завод, а потім просто забували про інвестиційні зобов'язання і все. Це зовсім не так. Це заложений саме підход до здорової бюрократії, як я говорю, з хорошим общественним контролем. Тому що я вас уверяю, що є і координаційна рада, і громадська рада, і всі заінтересовані жителі. Тобто, якщо ти проголосував за цей проєкт, чи ти, наверняка, ще, думаю, захочеш узнати, як це буде далі. Да, я крім хотіла додати, що координаційна рада також буде слідкувати за ходом реалізації проєктів. Окрім того, що за ходом реалізації голосування, за ходом реалізації проєктів, тобто розпорядники будуть надавати звіти про те, як реалізується даний проєкт, і автори мають можливість також слідкувати за хідом реалізації проєктів. Ну і ваш департамент так само. Він вказаний уповноваженим робочим органом. Ну, уповноважений орган, так, але саме контроль за ходом реалізації покладено на координаційну раду. Я вірно зрозумів, що саме ті проекти, котрі до 21 лютого будуть обрані, вони до 20-го року будуть реалізуватися? Ні. Чи щороку новий конкурс? Щороку новий конкурс. Це кожного року ті проекти, які сьогодні обираються, будуть реалізуватися у 2018 році. А у нас просто, як вже казала, в зв'язку з тим, що
що було перший рік, і хотіли запустити все ж таки з минулого року. В цьому році тільки, в принципі, з квітня місяця вже розпочнеться подача проєктів на новий рік. Тобто трошки раніше, щоб встигнути в рамках бюджетного процесу. Так що, як користуючись нагодою, хочу запросити мешканців міста з квітня подавати даний проєкт на наступний рік, на 19-й вже рік. Ми коли були в інших містах, і в Польщі, і в Україні, на самом деле, цей механізм робить чудеса, коли на самих неожиданих містах з'являються дуже уютні уголки для жителей, и это прежде всего не нужно опираться на фантазии чиновников или депутатов, это шанс нас самих горожан решить, что нам все-таки нужнее, то ли большие-большие картины на домах, как они называются, муралы. Но я не сторонник мурала, хотя очень много энтузиастов муралов, что у нас дома еще не утеплены, а уже будем муралы делать. Может такую фарбу найти, чтобы она одразу и утеплилась? Ну, это дело в проектах, это такая фарба. Креатив. Я думаю, можно запропонувати нашим винахідникам щось таке знайти. Ну, в Польше мы видели совершенно, от каждой громаде были свои оттенки конкурса, исходя из ментальности. Знаете, традиция всегда берет свое. Вот в каждой громаде есть свои традиции. И думаю, что Николаев родит именно свой николаевский рецепт чуда, как можно и нужно делать. А за опциями финансирования мы на всеукраинском уровне, как взагалі приблизно? За цими 10-12 не меньше, ніж в інших містах. Тобто, наприклад, в Кировограді, наскільки я пам'ятаю, там 5 мільйонів гривень. В Кропивницькому, так. Ну, у них і населення поменше, зрозуміло. Ну, можливо, я помиляюсь, тому що не пам'ятаю конкретно. Але ну, принаймні, ми не пасемо, менше. Не пасемо задніх. Так, ні. В цьому відношенні. 70-30% – це розподіл між великими, умовно великими, умовно дрібними проєктами, так? Так, це було положенням про громадський бюджет. Спочатку було встановлено 70-30, 30% це на великі проєкти, 70% це на малі проєкти. Але у зв'язку з тим, і там було також прописано право громадської координаційної ради при необхідності змінювати дане співвідношення. І коли були відібрані проєкти, виявилося, що там малі проєкти на суму 5,5 мільйонів приблизно складали, а на них виділено 7 мільйонів гривень. Тому Координаційною радою було прийнято рішення щодо перегляду даного співвідношення. І на сьогодні 30% – це на великі проєкти, на малі проєкти, 70% – це на малі проєкти. Насколько я помню, така ідея родилася в недрах експертної ради. Це експерти, на останньому засіданні, коли експерти посмотрели, а що ж ми маємо, ми ужаснулися, а що ж виходить, дискримінація. Це ніякого конкурсу між малими проєктами. І тоді була б, як резолюція експертної ради, рекомендувати координаційній раді учесть такі пропорції. Ну, нас услышали. Тобто це як примір взаємодійства веток властей своєобразно. Я б дуже хотів, щоб було таке ж розуміння у нас у депутатського корпусу, у исполкома, у чиновників, як у нас є між експертною і координаційною радою. У нас залишається 1,5 хвилини приблизно. Максимальний розмір. Там же в кожному проєкті свій кошторис уже так вказаний. Так. Максимальний і мінімальний, можливо. Ну, приблизно. Ну, взагалі градація – це від 200 тисяч, до 200 тисяч – це малі проєкти, від 200 до мільйона гривень – це великі проєкти. Тобто дорожче за мільйон жодного немає? Немає. А мінімум? Мінімум – це до 200 тисяч, там, здається, біля 70 тисяч було там самий такий маленький. Що вам, можливо, найбільше, ну гаразд, не будемо виокремлювати жоден з проєктів, дійсно, це буде негарно по відношенню до інших претендентів. Ще раз беруть участь лише громадяни і мешканці Миколаєва, громадські організації – ні. Ті, що зареєстровані та проживають у місті Миколаєві, та користуючись там останніми хвилинами, запрошую всіх городян проголосувати за проєкти, які розміщені як на сайті громадського бюджету, так і в пункті паперовому голосуванні. Дякую. Ну, в принципі, єдине, що можу до всього додати, сподівання, що це стане одним із поштовхів до того, щоб миколаївці
більше вірили у свої сили, тому що нам наші співвітчизники, багато з них говорять, роками і десятиліттями від мене нічого не залежить, коли йдеться про голосування і за владу, і за депутатів, і за президента. А хіба щось там мій голос може значити? Оце одна з можливостей пересвідчитися в тому, що саме ваш голос може допомогти реалізувати якийсь конкретний проєкт. Я дякую вам за участь в програмі, дякую всім, хто був з нами. Все найкраще. Дякую.